Таке питання. Хто такий капелан? Я поцікавився, хто такий капелан, звідки воно береться взагалі? Це слово. Принаймні я для себе хотів відкрити це і хочу з вами деяким вами поділитися, а також, можливо, декому пригадати, якщо ви вже знаєте. Отже, термін капелан виник із часів святого Мартина, архієпископа міста Тур. Це є приблизно 317-397 роки, коли він був офіцером на військовій службі в Галії. Тепер це є країни Бенелюксу. Вже побачивши бідного жебрака, котрий не мав брання прикритися від холоду, Мартин розірвав надвоє свій військовий плащ, так звану капу, одну з яких віддав цьому жебракові. Цей жебрак потім пізніше явився йому у вісні в образі Ісуса Христа. Після того друга половина цієї капи, яку мав цей капелан, стала предметом шанування у французькій армії. Для неї, власне, був і створений похідний такий храм, який називався капелою. А священика, який там служив, почали називати капеланус. У 1742-43 роках у місті Регенсбурзі, Німеччині, на першому східному французькому соборі ухвалено рішення про участь священиків у військовій службі із застереженням, що вони не мають права брати до рук зброю, тільки займатися духовними справами і підтримкою цих воїнів. Пізніше, у 1539 році, король Франциск I заснував службу капеланів, крім армії, також на флоті. А в 1555 році, указом короля Генріка II, капелани закріплюються за кожним полком і загоном. Людвік XIV наказав будувати церкви тоді в кожній фортеці. Ну і, звісно, з плином часу це служіння капеланства розвивалося в різних сферах, по-різному. І сьогодні ми маємо не тільки військових капеланів, ми маємо також морських капеланів, медичних, університетських, капеланів різних молитовних груп при церквах, різних мирянських організацій. І це все є у Христовому тілі, яким називається церква. До однієї з таких організацій ми є призначені бути капеланами найбільшої чоловічої церковної організації, яка називається «Лицарі Колумба». Це, я думаю, що велика гідність і достоїнство бути капеланом мужів, братів, лицарю Колумба, за що я вдячний Богові, що маю можливість сповняти це служіння.